I'm going to the Riverside Drive tonight. I'm going back to the Riverside Drive. Супер, браво! Спасибо. Группа Earls были у нас Earls. В гостях. Earls. Майже. Простите. Тепер точно 2-0. Вот теперь точно не забуду. Вот теперь точно 2-0. Давайте ще раз нагадаємо, коли саме, де буде відбуватися ваш концерт, і запросимо ще раз усіх наших глядачів. Концерт будет проходить в Edison Space, который находится в торговом центре Гагарина по адресу Гагарина 3. Вот, возле Билы. И с вами будет еще одна команда. Да, с нами будут играть еще не ребята, которые называются Сигнатон. Кто у кого на розігріві? Ну, пусть это будет интригой. И... Мы выступаем вторые. Вот так вот зірки и запалюються в прямом эфире ранковых программ. Группа Earls прокинулася сьогодні разом із нами, допомогла прокинутися і вам. Завтра зустрічаємося у них на концерті. Ми, звідти, обіцяємо бути. Сподіваюся, що і ви так само. Вам бажаю хорошого виступу. Я сподіваюся, що ви не забобонні, і вам це можна бажати. Ну, а нашим глядачам бажаю прокидатися. Після рекламної паузи розкажемо про дні скандинавської моди. Де вони відбуватимуться та за чиєї підтримки, дізнаєтеся за кілька хвилин.